Упав солдат в бою нерівнім, на трав настелені мости. В пам'ять про ту переможну весну до могили воїнів-визволителів в центрі Ярмолинець зібрались, як і щороку, сотні вдячних нащадків. До учасників мітингу звернувся голова Ярмолинецької районної ради Валентин Мазур. Ці весняні березневі дні ми відзначаємо славну дату в літописі нашого краю – 69-ту річницю визволення району від німецько-фашистських загарбників. З почуттям глибокої шани та поваги згадуємо мужніх бійців Червоної армії, партизанів та підпільників, учасників Трудового фронту, всіх, хто зброєю в руках захищав і наполегливою працею наближав мирне життя на рідній землі. Його думку продовжив заступник голови Ярмолинецької районної державної адміністрації Віталій Канарський. Окупаційний режим тривав 57 місяців. За цей час фашисти розстріляли понад 15 тисяч осіб українського і єврейського населення Ярмолинеччини, а також військовополонених. Високі кургани братських могил і пам'ятники свідчать про ті масові звірства, що чинили фашисти на нашій землі. З вітанням звернувся до присутніх і голова районної ради ветеранів Василь Куцький. 69 років виділяє нас від тих днів, коли відлунали останні залпи при звільненні нашого селища. Ми низько вклоняємося тим, які не повернулися з полів бою, хто боровся і віддав життя за визволення нашого краю. Пам'ятники і обеліски, встановлені на Ярмолинеччині, вказують, якою дорогою ціною завойованого щастя, добробут, життя прийдешніх поколінь. Це пам'ять про кращих синів і дочок, це пам'ять про живих і мертвих. Завершив захід виступ Народного аматорського хору ветеранів «Журавка». Не заживают такие раны. Вадим Живожевський, Анатолій Заянчковський, Ярмолинецький телепрес-центр.